Лінія, колір і пляма – це закони композиції, без яких неможливо створити переконливий образ. Втім, для деяких художників це не головне. Вони віддають перевагу абстракції. 25 івано-франківських митців виставили на оглядини своє бачення світу. В обласному центрі відкрилась виставка абстрактного мистецтва. Експоновані роботи створені як руками майстрів абстракції, так і аматорів цього виду мистецтва. Оскільки зараз такий час, що мистецтво досить різноманітне, то ми все-таки вирішили не придиратися так сильно до робіт. І ті роботи, які ми більш-менш розуміли, що вони можуть відповідати поняттю абстрактного мистецтва, ми приймали на виставку і сформували таким чином експозицію. Кожна картина має своє означення, кажуть фахівці. В експозиції – філософські, символічні та декоративні роботи. Вони проілюстровані вдалими композиційними та колористичними знахідками авторів. Дуже часто сприймають композиції абстрактного мистецтва як візит до психіатра, який не відбувся в кабінеті лікаря. Тобто людина висловила емоцію, накидала фарби, розмастила. Причому чим яскравіше, тим воно ніби так емоційніше виглядає. Ідея організувати виставку абстрактного мистецтва визрівала близько року, аби репрезентувати творчі набутки та популяризувати цей вид мистецтва серед молоді. Експозиція вийшла правильно, грамотно і професіонально. Виставка оказалась более чем професіональна. Это, конечно, моё мнение. Абстрактное мистецтво – это тоже мистецтво. Абстракціонізм – одна з течій авангардистського мистецтва. Вона вирізняється відмовою від зображення реальних предметів у живописі. Митець самовиражається засобами геометричних фігур, ліній, кольорових плям. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.